Після закриття контрольного пункту в'їзду-виїзду Майорськ в так званій сірій зоні залишилися декілька десятків автомобілів. Бойовики відкрили хаотичний вогонь з кулеметів та гранатометів. Під час стрільби загорілися два автомобілі. Зараз до нашого ефіру долучимо речника прес-центру штабу АТО Леонід Матюхін. З нами на зв'язку. Пане Леоніде, вітаємо в нашому ефірі. І хотіли би останні подробиці з цієї ситуації почути, чи є постраждалі. Вітаю вас. Ну, в принципі, ні для кого не є якоюсь новиною, так що КПВВ в відповідний час закривається, і щодня декілька десятків автомобілів в так званій сірій зоні залишається. Так само відбулося сьогодні. Десь декілька десятків, біля 30 автомобілів залишились в цій сірій зоні, і близько 20-ї години російські окупаційні війська відкрили хаотичний вогонь з кулеметів та гранатометів. Відбувся в один з моментів такий ніби як хлопок, і загорілось два автомобілі. Наразі сказати про постраждалих нічого не можу. Інформація уточнюється, ми інформації поки що такої не маємо. Зараз, в даний момент, і стрільба припинилася, нічого не горить. В принципі, ну, особисто для мене, людина, яка на перший рік це все спостерігає, нічого дивного немає, це їхня звичайна тактика. Ну, я думаю, що завтра вони вже і покажуть якісь відео, і будуть розповідати там не про якісь картинки, і будуть всіляко намагатись звинувачити нашу сторону. Але ж люди там були, і люди, в принципі, все знають і розуміють. Та маленьке уточнення, я так розумію, що загорілося два автомобілі, пожежу загасили і люди перебували. Тобто це та черга, яка не встигла, наприклад, до закриття контрольного пункту, наприклад, люди переїхати так туди, куди їм потрібно, і люди були в авто, чи як це відбувається? Так, це саме так. Ці автомобілі, які чекають, коли буде відкритий вже зранку ці пункти перепуску. Загорілися автомобілі, які були ближче до противника. Ну, наразі я зараз не можу сказати, коли люди на даний момент чи ні. Ви сказали, що це там звична тактика, ви до цих випадків, ну, принаймні, звикли або вже їх бачили, про них чули. От принаймні подібні трагедії траплялися вже, що по черзі там стріляли в автомобілі, влучали, і люди перебували в цих авто. Ну, в передньому часі, звісно, таке було, обстрілювали неодноразово КПВВ. Таке я навіть бачив, колись ми перебували в Мар'їнці, і так само з РПГ стріляли по черзі, коли найбільше було скупчення. Так само було, наскільки я пам'ятаю, в Зайці. Ну, це їхня тактика, для них це нормально. Так само, як вони обстрілюють мирні населені пункти, так готуються камери, з якихось ракурсів ставлять і звинувачують Україну. Ну, я думаю, це щось подібне. Будемо уточну інформацію, звісно, стосовно постраждалих очікувати. Але дякуємо вам за коментарі на цю хвилину. Леонід Матюхін, речник прес-центру штабу АТО, був з нами на зв'язку.